Я всіх вітаю, хто в цей момент долучається до етеру. І подивився я на те, як зараз в засобах масової інформації, україномовних, російський я не дивлюсь, не читаю, мені взагалі не цікаво, що там відбувається. Там повинно бути цікаво, що там відбувається, лише з точки зору розвідки, для того, щоб підготуватися до операції звільнення східних територій України, Луганської, Донецької області та Криму. Все, що повинно цікавити нормальних, адекватних українців відносно новин з Росії. Все, більш нічого цікавити не повинно. Тому що ми до цієї операції ще не готові, тому, логічно, мене абсолютно не цікавить, хто там в той Росії, що там, і все. У нас є дуже багато кількість людей, які живуть новинами з Росії. Цих людей привчили, що треба ж подивитися, як там обісрався сусід. Якщо сусід обісрався, то треба в цей момент показувати на нього пальцем, голосно сміятися і відчувати себе, що наскільки ти найкраще цього сусіда, наприклад. От. І за цим інстинктом, не маючи що продемонструвати самі, не маючи ніякої можливості доказати всьому світу, що ми йдемо шляхом конкретних реформ, що ми йдемо до перемоги, що ми йдемо до звільнення наших територій, що ми йдемо до захисту наших українських мирних громадян. Це продемонструвати не можна, тому треба дивитися там і обговорювати безкінечно, що там в тій Росії. Мені що Росія, що Зімбабве, для мене вони на однаковому рівні і однаково мені байдужі. Далі пішла зараз у нас тема про те, що стався конгрес, і що це за конгрес, і купа дуже розумних людей в лапках, дуже таких відомих, да, спеціалістів почала це оцінювати. Чомусь люди, які потрапили на цей конгрес, оцінюють це абсолютно протилежно. Люди, які потрапили на конгрес, кажуть, що вони навіть не очікували такого рівня самоорганізованості, що так чітко все буде проведено. Люди мені пишуть, кажуть, ну слухай, із 5-бальній шкалі я оцінюю в 6 те, як це все сталося. А оцінку дають люди, які там не були, ну, окрім Дзіндзі. Всі знають, що є такий відомий на весь світ журналіст Дзіндзя, дуже принциповий, дуже чесний, ніколи не маніпулює, ніколи нічого не підміняє. І він туди побіг за сенсацію, він думав, що він буде єдиний, перший, унікальний, який побачить там Саакашвілі і викриє план, таємний план Саакашвілі та Жбаєва по тому, щоб, ну, мабуть, заволодіти всім світом, я думаю, не менше. Цього не вийшло, тому що йому треба було не витрачати чужі гроші на квітки. Цікаво, за ті гроші, Дзиндзя потрапив в Чехію, наприклад. Треба було не витрачати чужі гроші на квітки, а просто і спокійно він міг мені написати і спитати, чи буде пан Саакашвілі на конгресі, на що б я йому відповів, що ми запросили лише 3 панів. Це Саакашвілі, Левко Лук'яненко та Хмара. І жодний з них, скоріш за все, на конгресі не буде. Цим би він зекономив би кучу грошей. Ну, розумієте, сикливі потвори, вони дуже бояться звертатися напряму, я побачив. Щось в них з цим не так. Вони будуть ходити і навколо тебе, і за твоєю спиною, там, чи якось так, даваючи вигляд, що ти такий недоступний. Мене звуть Рустам Ташбаєв, по-американськи це Расел Таш. Я один з організаторів цього конгресу, я дуже доступний. Ви можете мені, та-да, сюрприз, написати в лічку і отримати багато відповідей на будь-які запитання. Це підтвердить, я не знаю, мабуть, 100-120 людей, які щодня мені пишуть, і я намагаюся відповісти усім. Я не відповідаю лише, коли мені починають кидати якісь посилання. Дивитися їх в мене часу нема. Я дивлюсь лише і виключно, коли людина кидає посилання і своїми словами робить коментар, дайджест того, що в цьому посиланні знаходиться. Тоді я для себе вирішую, чи це мені цікаво, чи ні. Будь-якій людині, навіть Дзиндзі,
Можна було написати, спитати і отримати пряму відповідь. Но брехливі і скліливі люди до цього не звикли. Вони звикли всіх судити по собі, і тому вони знають, що вони б на моєму місці нічого б не відповіли, і тому вони навіть не звертаються. І от я побачив, зараз знову чергова вийшла річ. Загадковий перший національний конгрес українців у Празі без українських громадських організацій. Ну, що я можу сказати? Тут Богдан Райчинець, якого я ніколи в житті не бачив і не знаю, хто це такий, голова найбільшої в Чехії організації «Українська ініціатива» в Чеській Республіці, каже, що він чув декілька слів від різних колег, щось вони там чули, але їх ніхто, правду кажучи, тобто іноді пан каже неправду, я так розумію, нащо казати ці слова, правду кажучи, ніхто нас наперед не інформував, і ми самі подивилися в доступних соцмережах, що воно таке. І можу сказати, що ми так зрозуміли, що це є якась самостійна, індивідуальна акція людей. Як акція людей, багатьох людей може бути індивідуальна, я теж, ну, якийсь в мене... Ну, знаєте, я так звик до здорового глузду, що коли я бачу нонсенс, як це, нісенітниця, да, я одразу і впізнаю. Як акція людей, багатьох може бути індивідуальна, я не знаю, ну, людям дуже розумним, які, повторюю, довели Україну до стану самої бідної країни Європи, мабуть, видніше. Вони всі розумні, вони всі дуже таки розумні, вони всі знають, як це робиться, все правильно, і своїм розумом, і своїми засобами вони довели до тої ситуації, яка на сьогодні є. Да? Коли йде війна, яка вже довше, ніж так звана Велика Вітчизняна відбувається. І коли ці люди коментують постійно щось, аналізують постійно щось такі розумні сентенції, от така індивідуальна колективна акція відбулася, і чомусь... Молодь вимушена їхати за кордон, да, і там влаштовувати своє життя, бо молодь не хоче мешкати в той країні, яку вони створили і залишили після себе. Добре. Ми самі подивилися в соцмережах індивідуально, так, прагнуть якихось там політичних оцінок. Якихось там. Вони подивилися в соцмережах і вони не зрозуміли, які саме оцінки. Добре. І так, правду кажучи, навіть не розуміємо, яка мета цього конгресу. Ну, хіба мама винувата, що дитинка дурнувата? Ну, що можна сказати? Якщо прочитати все, що написано на сторінці першого національного українського конгресу, а написано там небагато, там багато не писалося, там писалося конкретно, там є два відео, чому треба скликати цей конгрес, і там написано... які питання будуть розглядатися на цьому конгресі, і там написано, що цей конгрес вирішив. Там дуже мало читати, там, ну, я не знаю, ну, дитинка з третього класу може, якби, прочитати, яка вже навчилась читати, і зрозуміти, що там написано. А у нас дядечки дорослі в Чехії не можуть прочитати і зрозуміти, їм там не зрозуміло. Цілі цього конгресу їм не зрозумілі, бо ці дядечки не вміють читати текст прямий. Ці дядечки звикли, що якщо ти кажеш слово, то воно нічого не означає, а треба шукати якийсь там цей прихований зміст. Десь там між рядків, щось там, якийсь проєкт, хтось кого там, щось отаке, ото, ну я вже заговорив як дзіндзя, да? Якщо ви подивитесь відео, він такий, та тут те, майдан, стиклі, все, я розслідую, отакий рівень цих, ну як їх назвати, я не знаю, назовіть ви. У цьому конгресі, як зазначають організатори, брали участь представники української діаспори з багатьох країн світу. Чи до вас звернулися, хоч із тих представників, які не мов би тут були? Інформація якогось популістичного характеру, відповідає ця людина. До нас ніхто не звертався, і думаю, не тільки до нашої організації, але до інших. Ну і все таке от... І непонятне, і ніхто, повторюю, що до нас ніхто не звертався, неофіційно, ніофіційно, ніхто не казав, що це має стосуватися до українців чи української... Тобто нас взагалі дивує такий підхід. Нехай вас підхід цей не дивує. Був я біля ваших наметів, бо
зупинявся я в Празі і знаходився я в Празі, тепер я можу про це сказати, ще 5 днів після закінчення конгресу. Я насолоджувався місцем, я вирішив відпочити своєю дорогенькою, з якою ми 5 місяців не бачилися. Розумієте? Бо у нас так склалося життя. Бо у нас СБУ конверти з документами, які я надсилаю в Бориспіль, щоб людина пішла в американське посольство, без рішення суду вскриває і читає, намагаючись з'ясувати, де ж мешкає той такий Ташбаєв, який така загроза нашої державності української. Ні, сентенцію повністю називайте. Нашої корупційної державності української. От чому Ташбаєв загроза. Вашому засобу керування країною. От чому Ташбаєв є, я думаю, найголовнішою загрозою. Я думаю, Саакашвілі там нервово відпочиває своїми революціями троянд. І я це доведу до кінця. Чому? Тому що я є носієм здорового глузду. Я відкрита людина, і я можу відповісти на будь-яке запитання. Є дуже, дуже класний засіб, щоб тебе не піймали на брехні. Знаєте якийсь? Знаєте який? Дзіньзі там, всі ці оці. Не брехати. Спробуйте не брехати. Спробуйте не брехати. І все буде нормально. Отже, Дмитро Тимчук, людина, яку я, ну не знаю, я завжди читав його ці, як там, хроніки з фронту. Читав, що ця група, як вона там, що розказує, які там диверсанти кудись зайшли, які військові частини коли там пересувалися і все. І з великою повагою відносився до роботи цієї групи. Добре пам'ятаю, 14-15 рік. І виявилося, що Дмитро Тимчук у нас просто балабол. І мене, от я, чесно кажучи, дуже сильно з цього, от навіть, ну, настрій мій навіть, знаєте, впав. Мені так стало шкода, що все, що в Україні робляться, це роблять якісь репані кугути, брехуни, фантазери, непрофесійні абсолютно люди, взагалі не зрозуміло, хто такі. Дмитро Тимчук вирішив скомпрометувати те, що відбулося на Конгресі, скомпрометувати кандидата, якого абсолютно прозорою процедурою обирали під час роботи Конгресу. І всі, хто був на Конгресі, всі це бачили, всі сміються з всіх заяв, там, цих статей заказних. Заказні статті. Я не знав, що Тимчук у нас в Народному фронті вже пригріли людину. Да? От в мене питання. Ви бачите, звідки я розказував правду? Бо я є носієм правди. Бо правда – це аксесуар світла. Аксесуар темряви є брехня. Імперію зла була Радянський Союз і продовжує бути нащадком цього Радянського Союзу Росія. Це не просто імперія зла, це імперія брехні. Ці люди брехню вивели в стандарт щоденного життя. І Україна не може вирватися з цього зони, так званої зони цієї спадщини, саме із-за брехні. Ви настільки звикли брехати, що ви не уявляєте собі життя без брехні. І ви думаєте, що всі по світу теж брешуть. І за рахунок брехні все там і в Вашингтоні тримається, там і в Німеччині, і там в Італії, і в інших країнах. Ні, це не так. І я вам кажу правду. Дуже просто, правду. Так от, Рустам Ташбаєв, щоб потрапити на Конгрес, сидить в кабіні цього траку, працює. Кожну мілю, яку колесика провертаються, і Рустам проїжджає, кожну мілю йому платять 50 американських центів. Всі грошей Рустам підтримує Конгрес, подорожує в Європу, да? Зустрічається з людьми, які йому вірять, з людьми, які вірять в правду, вірять в світло, і там ми приймаємо рішення. Як представники народу України, ми всі є українськими громадянами, ми, хто живе за кордоном, бо так життя склалося, бо було б класне життя в Україні, я думаю, за кордоном було б набагато менше українців. Но українців за кордоном, вибачте, я в аеропорт приїжджаю, мене українці зустрічають, українці везуть, вони 2-3 роки в країні, вони ще документів навіть не мають, вони всі бігуть звідтіля, бігуть, щоб хоч якось, щоб трошки життям цим пожити. Нормальним, розумієте? І Дмитро Тимчук починає розказувати
про операцію якусь російських спецслужб. Пане Тимчук, повторюю, мене за останні 3 роки перевіряли спецслужби Сполучених Штатів Америки 8 разів на будь-які коннекшени до будь-яких спецслужб, особисто російських. 8 разів мене перевіряли. Дуже серйозні служби, дуже серйозні. Внутрішній відділ спеціальне центральне розвідувальне управління, ФБР, стандартна перевірка офіційна, та таємна була ця офіційна, і Department of Homeland Security. Дуже-дуже-дуже важливі служби. І там працюють справжні професіонали, а не кугути репані, які не зрозуміло чим займалися до Революції Гідності, а після Революції Гідності на хвилі боротьби вилізли і стали знаменитими блогерами там чи ще кимось. Там справжні спеціалісти. То ви, пан Дмитро Тимчук, заявляєте, що ваш рівень експертизи краще за цих людей. Може ви ще заявите, що ваш рівень експертизи краще за СБУ? Служба безпеки України, які прекрасно все перевірили, теж по 10 разів, і прекрасно знають, що ніяких, абсолютно, зв'язків, співпраці чи ще чогось у Ташбаєва Рустама з російськими спецслужбами немає і бути не може. Рустам Ташбаєв, він ще не просто механічно з ними не співпрацює, він ще є ідейним ворогом Росії. Він приймав участь в спецопераціях проти Росії. Розумієш? І ти, Діма Тимчук, починаєш, як кугут репаний, на замовлення робити якісь заяви про якісь російські спецслужби, якогось організатора Третього Майдану. Ніякий Майдан Ташбаєв не організовував. Коли це через вашу кугутську репу вже пройде, я не розумію. Рустам заявив, об'явив про те, що він виходить на акцію протесту, одиночну, до якої приєдналася маленька жменька людей. Про це все написано на сторінці, з якої зараз ви дивитеся це відео. 3 роки тому, подивіться, які заяви робив Рустам Ташбаєв, що він вийде за 2 тижні, попередив. Вийшов, чого він домагався? Щоб лише вийшли представники влади та прозвітувалися на камери перед людьми, сказали, чому вони продовжують грабувати людей, чому вони продовжують саботувати реформи Збройних сил. Чи це план Кремля по-вашому, чи що це таке? І не було б ніяких наметів, і нічого б не було, і розгонів. Треба було вийти, поспілкуватися, як нормальні цивілізовані політики. Но брехливим сикунам страшно виходити і спілкуватися. Брехливим сикунам страшно стояти поруч з правдою або носіями правди. І брехливі сикуни придумують тітушок, космонавтів, кийки та поїздки до лісу, з яких багато українців не повернулося. Ташбаєва повезло. Ташбаєва, слава Богу, сучасна Римська імперія захистила. То що, пан Дмитро Тимчук, що будемо з вами робити? Я не знаю. Чи ви будете самі вибачатися? Чи мені в суд на вас подавати? Що мені робити з вами? Поясніть мені. Бо проблема в тому, що ви стільки написали вже там, на суду ці всі якби розгляди, що я, ну от я навіть не знаю, що з вами робити, з вашим інфроспротивом і конкретно з вами, пан Тимчук. До цього це був пан Тетерук, якому доручили на мене гавкати. Він своє вже відгавкав, обісрався 10 разів. Все, що він казав, з'ясувалося, що це неправда, і пан Тетерук пішов кудись, вже його не чутно і не видно. А тепер Народний фронт висуває, чи БПП, я не знаю, де ви там знаходитесь, висуває пана Тимчука, щоб, користуючись його авторитетом, він же такий авторитетний, він же знав, куди який російський підрозділ там пішов. То ви там стільки понавигадували, чого я, ну, в мене настрій впав, бо я зрозумів тепер, що те, що ви в 14-му, 15-му році по вухам чесали громаді, це теж, якщо ви не сураєтесь засобами фантазії та вигадувань, то ви теж там половину вигадали. То там теж половина була неправда, яку ніхто не міг перевірити. В кейсі Рустама Ташбаєва, коли ви пишете, хто там за що проплачував,
Перше прізвище ви там назвали, я подивлюсь потім, хто це був. Здається, це був один з учасників конгресу, який приїхав в тому чорному костюмі, і в нього був такий прапорець України, начебто як депутатський. Що це за людина? Я не знаю. Бекграунд ми перевірили. Він був якимсь колись, може, помічником якогось депутата ще в партії регіонів. Ну, в цій партії регіонів були фактично всі політики України, якщо ви забули це. Ми перевірили, чи він з якимись там оборудками, чи ще чимось, нічого такого ми не знайшли. І цей пан приїхав з однією метою побалакати зі мною, і я на нього витратив одну годину, пояснюючи йому, що нема ніякого змісту в тому, щоб звертатися до американців і просити їх зробити якісь шалені фінансові акції проти злочинців України. Тому що вони це зробити не можуть, бо територія України не є їх юрисдикцією. Вони можуть лише відповісти на відповідний запит Генеральної прокуратури України, яку, до речі, перший Національний український конгрес оголосив злочинну організацію, яка замість того, щоб викривати злочинців, їх покриває. Да? Порука. Так от, пан Тимчук та інші балаболи, давайте я вам покажу, ось у мене ця папочка, і оце називається документи. Що тут написано? Western Union, да? А тут не тільки Western Union, тут ще є MoneyGram і багато інших. І також на цьому планшеті, з якого я зараз віщаю, тому я вам не можу показати, в мене є скріншоти всі, де імена я замазав, щоб ви, падлюки, не бігли за людьми. Оце все люди збирали гроші на Конгрес. Всі ці люди, оце все докази, хто проплатив Конгрес. Да? Ви кажете, що? Ви кажете, Росія, да? Ні, ось, це справжні українці, які задовбалися від вашого безпреділу, які задовбалися від ваших груп так званих проукраїнських в Чехії, в Італії, ще десь там, в Україні, в цьому Вашингтоні, вони ходять, прапорцями машуть. Але ці групи чомусь жодного слова не кажуть про першого союзника Путіна. А першим союзником Путіна, за висновками усіх західних експертів, поважних людей, які вміють аналізувати, які вміють робити висновки, першим союзником Путіна є українська корупція в державних органах. І от жодного слова, підеш до цих прапоромажців в Вашингтоні, вони мажуть прапорами, Путін поганий, да, ми знаємо, що Путін поганий. А хто Путіну допомагає? Взагалі, як це так сталося? Як це сталося, що в Конституції України написано, що на території України не може бути іноземних військових баз, а у вас вони були? І ніхто нічого не робив з цього приводу. І що потім ці бази зробили? Як консервочки вони вскрилися і заповнили Крим зеленими там чи якого кольору чоловічками. Ось що ви зробили. Уроди, сикуни. Ось що ви зробили. Люди, які не вміють називати речі своїми іменами. І на Конгрес зібралися люди, які вміють називати речі своїми іменами. І вони назвали Генеральну прокуратуру України злочинною організацією. Не просто назвали. Не просто назвали. Вони не просто крикнули, як ви всі постійно кричите, злочинна влада. Ні, вони прийняли резолюцію Конгресу про це. І вони назвали Міністерство внутрішніх справ злочинною організацією. І вони назвали Верховну Раду України злочинною, корумпованою організацією, яка не є органом державного управління, а лише кишеньковим органом олігархів, які пропихують постійно свої закони, які постійно паплюжать українську конституцію, які постійно паплюжать здоровий глузд через коліно, кнопкодавством, погрозами. Конверти роздаються з грошами, з готівкою в коридорах влади. Де це бачено? В італійському, або в чеському, або в американському парламенті таке. І ви, носороги, тупі,
носії подвійних стандартів, ви повтікали в країни західної демократії, де нормально парламенти працюють, і ви прикриваєте очі на те, що відбувається в Україні. Ви кажете, ну так, так, у нас є там невеличкі проблеми з корупцією, ну ми ж реформуємося, ми це. Я прочитав, що Конгрес створив негативний імідж України. А який імідж ви хотіли створити? Неправдивий? Конгрес створив правдивий імідж України. Конгрес показав на весь світ, що людей продовжують вбивати. Людей продовжують вбивати тими ж самими засобами, які були при Януковичу. І я живий тому свідок. Я на цьому все це і багато інших людей теж свідчили. А ви що хотіли? Не хочу тут матюками просто те, що я колись в в'язниці почув, да? Що личико підкрасить, а там внизу напідмиє і вже наречена. Ви таку Україну в всьому світові хочете продемонструвати? Ні, шановні, правду не сховаєш. Світове суспільство – це суспільство розумних насамперед людей, носіїв здорового глузду. І за 4 роки вже нема там що красити, вже смердота знизу дійшла до усіх. Всі знають, що це вонюча наречена, і ніхто її не хоче брати і йти з нею у церкву. Зрозуміло? Вам треба йти і митися, підмиватися, чистоту наводити. І правдиво про це розказувати. І це починається з визнання цього. Вам треба визнати, що там смердить. Вам треба визнати, що у вас нема мила. Дайте мило, я піду підмиюсь. От тоді до вас почнеться якась повага. А те, що ви там стали, і Путін руки проч, і гроші збираєте. Куди ці гроші йдуть? Ви спонсоруєте корупцію? Яка зараз з енергетичного сектору перейшла в військовий. Там все закрили військовою таємницею і все. Ідіть ви всі. І міжнародні спостерігачі, і всі інші. Все, все. Нам ніхто тепер не указ. А в Іспанії цивіли одна за іншою. А там ці тусовки українських і російських номерів. Джипи всі ці стоять. Ви що? Ви за кого людей вважаєте? І ви будете давати якісь оцінки Конгресам? Ви що зробили для того, щоб зупинити корупцію? Що ви зробили для того, щоб поліцейські перестали мордувати активістів? Бити їх, забивати? Що ви зробили, щоб щезли тетушки? Що ви зробили, щоб щезли рейдерські захоплення в Україні? Щоб вони щезли як явище? Що ви конкретні кроки, аніж просто слова якісь пусті, що ви зробили? Ви зробили нічого, пан Темчук. Пан оцей чеський тут активіст і всі інші. Ви нічого не зробили. І ви заважаєте тим, хто намагається щось зробити з цього приводу. І ніякого плану Росії таємничого немає. Тому що Конгрес і майбутні підрозділи таємної екзекюти своєю першою задачею ставлять покарання тих, хто вбивав мирних людей на Майдані. Росія цих вбивць прикриває і захищає. Росія не буде робити таємничний план по тому, щоб їх покарати. Цей план можуть зробити лише люди вільні, яких на коліна не поставити, які мають самоповагу, які розуміють, що нація починається з закінчення ери безкарності. І цей процес білого, коли ви намагаєтесь вифарбувати в чорне і сказати, ні, це абсолютно протилежне, це Росія. Це Росія хоче покарати вбивць Майдану. То хто працює на Росію, пан Темчук? Хто працює на Росію? Ті, хто хочуть покарати вбивць Майдану і шукають важелі, юридичні, легальні, щоб це зробити? Чи ті, хто саботує цей процес? Чи ті, хто цей процес висвітлюють брехливо в засобах масової інформації? Хто працює на Росію, пан Темчук? Я думаю, що ви і Дзиндзі, і всі ті інші, ви є колаборантами Росії. Ви своєю діяльністю допомагаєте Росії довести Україну до останньої стадії, коли почнеться економічний і політичний колапс. І ми
люди правди, люди світла, до цього не доведемо, і ми зробимо так, щоб цього не сталося. На цьому я хочу з усіма попрощатися. Мені треба готуватися до нового робочого дня, щоб заробити грошей на конгреси, щоб дати грошей на заставу майбутньому, сподіваюсь, майбутньому президенту України Івану Бубенчику, якого теж щось напридумали, що це якась російська, да, спецслужби. Російські спецслужби валили Беркут на Майдані, да, і з зброєю в руках стріляли в сепаратистів. Ну, це тільки можуть придумати люди, які вже не знають, як кому запродатися. І так вони можуть тільки таке казати. А мені треба працювати. А мені цікаво, за які гроші живе пан Дзиндзя? За які гроші він подорожує, зупиняється в Чехії? Мені цікаво, за які гроші живе пан Тимчук? Пан Тимчук, де ви берете гроші, щоб їсти, подорожувати, займатися своєю діяльністю? Де берете гроші, скажіть? Ось перед вами Рустам Ташбаєв. Ось де я беру гроші. Ось о. Стоїть трак, я на ньому їду. Кожна міля 50 центів мені капає. 3 тисячі міль доїхати до Каліфорнії. 1500 доларів. 5 днів. Пан Тимчук, де ви берете гроші? Де ви берете гроші, щоб жити? Де ви берете гроші, щоб придбати бензин, залити в бак, який в 3 рази дорожче, ніж в Сполучених Штатах Америки? Де ви берете гроші, щоб жити в Києві? Жити в Києві треба, ну, там прожитковий цей мінімум, ну, мінімум, здається, 10 тисяч гривень, це щоб, ну, з голоду не вмерти. Де ви берете гроші, скажіть? Розкажіть, Рустам Ташбаєв може це розказати. До Рустама Ташбаєва можна напряму звернутися, і він все розкаже, хто їхав, хто не їхав. Хто такий Олег Дорфер, якого ніколи не було ні на конгресі, ні поруч з конгресу, а ви з нього зробили що? Якогось одного з головних спонсорів? Я просто цю людину знаю. Я його зустрічав в 2015 році, коли ми їздили в АТО в Маріупольський аеропорт, де був розташований батальйон «Донбас» і полк «Азов». Я їздив і дивився на ті окопи по коліно викопані. Це ви так намагалися Маріуполь захистити. Я все це бачив. Розумієте? От тоді я зустрічав цю людину. Останній раз, коли я його бачив. І не спілкувався я з ним, може, ну, 1.5 чи 2 роки. А ви з нього зробили спонсора. А в мене, оцих ділах, в мене всі документи. І там ще багато документів. І хто платив? Всі ж квитанції. Хто оплачував? Де гроші? Як вони переводились? Хто що робив? І це все зробили українці. Це все зробили діаспорани насамперед. І ще допомогли українцям з тієї нещасної країни, до котру ви Україну довели, ще доїхати і потрапити назад додому. Так, я ходив і давав гроші людям, бо багатьом людям, які мені писали, в мене тільки є гроші на паспорт, і більше в мене нема грошей. Я їм казав, позичте 800 гривень, доїдьте до Чехії, а там ми вже вам допоможемо. Такі люди були, да? І Рустам Ташбаєв з грошей, які зібрали українці по всьому світу, із Австралії слали, з Арабських Еміратів слали, звідусіль слали, з Росії не слали, от що цікаво. А з Росії от щось ніхто нічого не прислав. І ці гроші Рустам ходив і після конгресу давав людям, щоб вони хоча б доїхали додому. Але вам це не знайомо. Ви звикли, що прийде Сеня Яценюк, або Петя Порошенко, або якийсь Фірташ, або якийсь Ахметов. І вам скажуть, куди йти, де стояти, які гасла тримати і що робити. Бо ви ссикліві раби, про які ще писав Тарас Шевченко. А я і люди, які мені вірять, ми є носіями світла. Ми є носіями здорового глузду. І ми віримо в свої сили. І ми знаємо, на відміну від вас, що ми самостійно можемо все зробити. І ми беремо і робимо. А ви лише можете тільки смоктати у нас. Смоктати. Це все, що ви можете. І намагатися споплюжити. Готуйтеся, рідні мої. Готуйтеся, прямий канал президентський. Готуйся, Діма Тимчук. Готуйся, Дзиндзя. Готуйтеся всі. З вами будуть працювати українські суди. Да, запродані. Але вони будуть працювати в той час, коли паралельні суди будуть відбуватися в Сполучених Штатах Америки. І їм буде дуже важко приймати рішення, які будуть відрізнятися від рішень їх американських колег.
Ви сплели мотузку, на котрій вас судова система сучасна повісить. Ви самі сплели цю мотузку. Я коли читав ваші фантазії, я радів тільки. Я тільки радів, що нарешті ви дали привід, щоб доказати і показати, які ви жалюгідні, і почати еру закінчення безкарності. І вона стосується не тільки вбивць мирних людей на Майдані, вона стосується не тільки злочинців в погонах, вона також стосується тих, хто вирішив, що вони кишенькові гебельси, і вони можуть тявкати, і їм за це нічого не буде. Натявкали ви вже достатньо, продовжуйте тявкати. Всім іншим дякую за увагу.